Мороз по шкірі. Вчені відтворили у лабораторії відчуття присутності привида. Історія кохання у прикрасах піде з молотка і що п'ють замість американо у Криму. Деталі у нашому дайджесті. Візові центри трьох країн ЄС у Москві, попри заборону, видають кримчанам шенгенські візи. Цю інформацію російській газеті «Ізвєстія» підтвердили у туристичних компаніях та самих візових центрах. Йдеться про Італію, Чехію та Грецію. Євросоюз офіційно заборонив на території Росії видавати шенгенські візи кримчанам, які отримали російське громадянство. У Криму не хочуть пити американо. Цю каву на окупованому півострові вирішили перейменувати на росіано, принаймні на деяких автоматах. А от в одному з кафе з'явилося оголошення. Увага, у зв'язку з нестабільною геополітичною ситуацією у нас немає кави американо, запитуйте кримську. Зазвичай американо – це еспресо, в який додають гарячу воду. Свою назву кава отримала через популярність у Північній Америці. Познайомитись із власним привидом. Швейцарські нейрофізіологи розкрили секрет відчуття присутності невидимих істот. Добровольці із зав'язаними очима махали перед собою рукою, а позаду рухи повторював робот, торкаючись їх спини. Коли учасники експерименту звикли до цього, вчені розірвали синхронність рухів машини і людини. Затримку 500 мілісекунд виявилось достатньо, аби створити ілюзію присутності потобічного духу. Арабський шейх хоче купити машину у президента Уругваю. За його старий Volkswagen Жук ладен віддати мільйон доларів. Хосе Мухіка зізнався, що з радістю продасть машину. Вона потрібна не стільки йому, скільки його собаці, в якої лише три лапи. Уругвайського лідера називають найбіднішим президентом у світі. Він відомий своїм скромним способом життя. 79-річний Мухіка більшу частину своїх грошей віддає на благодійність та живе на старій фермі. Королівські прикраси Уоллі Сімпсон виставлені на аукціон. Всього на Сотбіс представлять коштовності щонайменше на 4 мільйони доларів. Однак цінні вони не лише золотом і діамантами. Ці прикраси – історія романтичних стосунків розлученої американки та короля Британії Едуарда VIII. Саме заради неї монарх відмовився від престолу. Мистецька знахідка з минулого. В одному з банківських сейфів США виявили блокнот із малюнками Пабло Пікассо. У коричневому записнику 30 ескізів оголених жінок. Художник виконав їх акварелью, олівцем та вугіллям. Раритет вже вирішили продати з аукціону. Торги заплановані на 19 та 20 листопада. Початкова ціна лоту поки що невідома.